На Великодні свята в області буде посилено охорону громадського порядку. Співробітники міліції працюватимуть цілодобово, патрулюватимуть вулиці та охоронятимуть спокій громадян. Крім цього, започаткують операцію «Нічне місто», у ході якої забезпечуватимуть порядок у нічний час у найбільших містах області. У неділю правоохоронці чергуватимуть біля церков, аби гарантувати спокій під час богослужінь. Збільшено кількість патрулів за рахунок особистого часу в місті Івано-Франківську, особливо це в нічний період часу, в день. І введено завтрашнього дня буде проводитися операція «Нічне місто». Це місто Івано-Франківськ, місто Коломия і місто Калуш. На саму Пасху також традиційно міліція задіюється до охорони громадського порядку безпосередньо в місцях богослужінь. І така практика і у нас вже існує досить давно. Вона показала свій позитивний результат щодо забезпечення охорони громадського порядку і в першу чергу з метою профілактики будь-яких правопорушень. Як діяти, план дій у нас є, ми знаємо, кожен працівник міліції прекрасно знає і усвідомлює про його роль в забезпеченні охорони громадського порядку, що дуже багато від них залежить. Ми готові на пасхальні свята забезпечити охорону громадського порядку в області.